П'ятниця заради майбутнього. Сьогодні школярі та студенти у різних країнах вже традиційно виходили на так звані кліматичні демонстрації. Рік тому рух започаткувала звичайна школярка зі Швеції. Хто вона, чого вимагає та навіщо перетинає Атлантику на яхті, знає Тетяна Логунова. На свій перший протест Грета Тунберг вийшла сама. Нікому невідома школярка з виготовленим власноруч плакатом замість занять увесь день просиділа під стінами парламенту у Стокгольмі. А у соціальних мережах написала, приходитиме до Риксдагу щоп'ятниці. Аж поки уряд її країни не почне виконувати Паризьку кліматичну угоду. Через тиждень до Грети приєдналися перші однодумці. Уже за кілька місяців акцію підтримала молодь у інших європейських країнах. А через рік її ініціатива перетворилася на міжнародний рух. П'ятниці заради майбутнього. Разом із Гретою шкільні заняття тепер щотижня прогулюють сотні тисяч підлітків у різних країнах світу. Вони виходять на протести і закликають уряди своїх держав захистити клімат. Одиночний пікет став потужним рухом, з яким змушені рахуватися світові лідери. Від політиків молодь вимагає ефективніше боротися зі змінами клімату і утримати глобальне потепління на рівні 1,5 градуса за Цельсієм. Для цього пропонують скоротити обсяги парникових газів, відмовитися від вугільної енергетики, скасувати субсидії на викупні енергоносії і запровадити податок на викиди вуглекислого газу. Ми, молоді люди, не врятуємо цей світ, бо немає часу чекати, доки станемо дорослими. Діяти треба зараз. Ми ті, хто буде тиснути на політиків, які при владі. Ми робитимемо це, доки не переконаємося, що вони відвернуть загрозу і збережуть світ для майбутніх поколінь. Грета Тунберг уже говорила про клімат із Папою Римським, виступала на форумі в Давосі і на засіданні Європарламенту. А вже незабаром її слухатимуть делегати кліматичного саміту ООН. До Сполучених Штатів через Атлантику Грета разом із командою пливе на яхті, обладнаній сонячними панелями та підводними електротурбінами. Стартували з Великої Британії трохи більше як тиждень тому. Я не вказую нікому, що робити. Вирушаю у цю подорож, бо сама цього хочу. Небагатьом випадає така нагода, тож мушу нею скористатися. За цю подорож Грету вже розкритикували. Журналісти дізналися, що коли яхта прибуде у Сполучені Штати, капітан повернеться в Європу літаком. А на зміну йому прилетить новий екіпаж, який перевірить яхту і поведе її назад. Виходить, було б значно екологічніше, якби на саміт і назад злітала тільки Грета. Представники руху «П'ятниці заради майбутнього» назвали ці закиди дешевими. Мовляв, головне – символізм. Тетяна Логунова, Геннадій Нікієнко. Подробиці Європейське бюро телеканалу «Інтер».